Армія України за 20 кілометрів від Кремінної. Далі тільки Сєвєродонецьк та Лисичанськ. Які перспективи мають російські солдати? Оборонятимуться чи втечуть, як із лимана? Дивіться далі. Увечері 2 жовтня офіційні особи ЗСУ підтвердили, село Торське Краматорського району Донецької області під контролем українських військових. Цей населений пункт розташований за 20 кілометрів від Кремінної Луганської області. До неї не доведеться йти через ліс чи степ, до міста веде траса. Але російські військові поки що тікати не поспішають. Головна проблема на сьогоднішній день, я думаю, в общем, така лінія оборони, яку противник зараз вистачить вокруг Кремінної, вони її лихорадочно строять. И это, наверное, послужит основным препятствием для продвижения украинской армии. А коль скоро они строят линию обороны, то, очевидно, не будут защищаться. То есть, по всей видимости, придется за этот город сражаться. ЗСУ не зупиняються та вражають вогнем артилерії окупаційні підрозділи у Кремінній. Російські військові в паніці. Пацани, сейчас встретили, они последние. Все, впереди никого нет. Огонь! Огонь! Вышли из Кремінної, блядь! Вот очко, а! Как страшно, блядь! А воєнкори, схоже, готуються збирати речі. Ну вот. Идет обстрел Кремінної из ствольной артиллерии. Противник бьет, видимо, по колоннам, которые пытаются заходить сейчас сюда для организации обороны. На лиманському направлінні. За інформацією бійця ЗСУ Кирила Сазонова, у Кремінні розташувалися російські військові, які тікали з лиману. Вони деморалізовані, але виконують наказ триматися будь-якою ціною та чекати на допомогу. Ну, ми бачимо, як допомога йшла в лиман. Це був просто анекдот. Вони перебросили, у нас була інформація, що порядка тисячі бійців личного составу росіян йде на виручку в лиман. Тисяча – це багато. И это большая проблема, поэтому мы как были настроены на очень жесткий замес. А они прислали эту тысячу явных новобранцев, ну, чмобиков, как мы их называем, частично мобилизованных. И они, даже не попав под серьезный артобстрел, они просто столкнулись с нашей, ну, условно говоря, пехотой. Их обстреляли из автоматов, и они побежали, сразу побежали. То есть практически без сопротивления. Бежали грамотно, бежали быстро, в расцепную, чтобы их не накрыли. Тобто біжати вони вже навчились. Якщо ЗСУ увійдуть до Кремінної, як це було з лиманом, невдовзі карта бойових дій може кардинально змінитися. Адже дорога з Кремінної веде на Лисичанськ та Сєвєродонецьк. Є інформація про те, що окупанти організовують зараз евакуацію з Лисичанська, тобто вони осознають опасність найбільшого цим містом для них. Але тут треба дивитися, наскільки, скажімо так, наскільки є готовність ходити в эту агломерацию очень большую, которая, как мы помним, попила достаточно крови оккупантов, когда они пытались ее взять. Військор-пропагандист Семен Пігов у своєму телеграм-каналі вже змирився з майбутньою втратою Кремінної і пише про три перепони для ЗСУ на шляху до Сєвєродонецька та Лисичанська. Водна у вигляді Красної річки в Луганській області – це ліва притока Сіверського Дінця. За нею великий лісовий масив. Третя перешкода – Сіверський Донець, який треба форсувати. Вони вірили в водну преграду ріка Червоний Оскол, але щось не вийшло з неї прегради. Вот. Лисичанск на этом берегу, Сєвєродонецьк на другому. Да, форсировать Сєвєрський Донець тяжело буде, но я думаю, що є варіанти, є сценарії, і не обов'язково йти прямо із Лисичанська на Сєвєродонецьк. Можна переправитися на другому участку і зайти з боку. Тому кадри подолання піхотою природних перепон швидше залишаться для російських фільмів про війну. У ЗСУ інша тактика. Воєнні не пройдуть лобовою, звісно ж, і понимание ведения боевых действий нашими военными, оно находится на уровне 21 века. Радість у Кремлі від так званого воз'єднання з чотирма регіонами України змінилася тяжкою реальністю на всіх ділянках фронту. Якщо вони убігуть, ми просто зайдемо і зачистимо. Якщо вони будуть оборонятися, будемо брати тактику. Українці все-таки це наша земля, наші міста, там є громадянські, тому ми не рівняємо, як вони рівняли Маріуполь з землею. Все происходит, как происходило в Лимане. Мы заходим с разных сторон, берем город в котел, и русские, видя, что они могут оказаться в котле, просто убегают сами.
Військові адміністрації Донбасу та інші структури вже на низькому старті. Всі готові відновлювати життя на деокупованих територіях Луганської та Донецької областей. Однак для цього потрібно відсунути лінію фронту від звільнених міст, щоб російська артилерія не діставала до мирних жителів. Дальність дії ствольної артилерії 25-30 кілометрів, дальність дії градів до 40 кілометрів, рекіни систем залпового вогню, в залежності від тих модифікацій, 20-40 кілометрів, ураган 35-40 кілометрів, смерч 70 кілометрів. Ну, то есть в среднем, для того, чтобы минимизировать вред от артиллерии, ну, хотя бы нужно додвинуть лінію фронту от освобожденных городов, ну, хотя бы кілометрів 40. Навіть деокупувавши українські міста і села, жити взимку тут буде складно. Відходячи з позиції, російські військові знищують усю інфраструктуру, що забезпечує життєдіяльність – воду, електро та теплопостачання. Тут совет до всіх тих, хто проживе мирні наші громадяни, мирні наші українці, які залишились на окупованій території Донбасу, у них к ним совет просто покидати цю територію. Чому? Тому що навіть після того, как там произойдет очистка, стоит вопрос, дальше мы заходим в зиму. И мы видим, что никто из Министерства обороны, из Генерального штаба не старается сделать быстро, красиво, к какой-то дате. Берегут личный состав, берегут украинскую армию, потому что если мы положим армию, как ее ложили русские, то дальше воевать и защищать будет некому. Порівняно з лютим, українська армія зараз має значно більше зброї. А 1 жовтня набув чинності історичний закон США про ленд-ліз для України. ЗСУ отримують безпрецедентну допомогу. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтесь на новини Донбасу, щоб не пропустити важливе.